Здравствуйте, шановні глядачі. З вами я, дідусь Хохол. І не знаю, чи чути мене, видно як. Це перше, що я перевіряю. Пишіть, будь ласка, що-небудь в чаті, щоб я знав, що ви мене бачите, чуєте і чи є у нас інтернет. Значить, тема заявлена сьогодні у нас така. Невже війна закінчується вже? І що нам тепер робити? Оце така от думка мені осюди от у голову мою прийшла. І я вже розумію сам, що ця думка у мене запала в мої мізки. Я бачу, що я до цього зовсім не підготовлений і не готовий. Невже війна ця вже закінчується? Усі фактори говорять про те, що це дійсно так. Якщо взяти економіку, там все інше, а я ж звик до стабільності, я вже звик до цієї от війни. Просинаюсь вранці і бачу я, що сирена гуде, мене розбудило, я чую по телефону, кажуть, там ракетна чи дронова небезпека, ховайтеся у сховище, там ще щось. А далі не можу я ніяк зрозуміти, як мені тепер жити в оцій от у мирній обстановці. От вийде президент Зеленський і скаже, війна закінчилась, ми в цій війні перемогли, ми відстояли нашу країну, нашу батьківщину, усе таке і інше. А в мене це якось в голову не вкладається. А що ж мені надалі то робити? Так я вже звик, сирена будить мене, а далі відчинене вікно і тут тик-мик, соловейко якийсь прилетить і буде пісеньку співати. Або, не дай же Боже, у когось на балконі там петух заведеться та буде кричати мені кукареку. Що мені тоді робити? Просинатись буду, звичайно, само собою. Але всі фактори говорять про те, що кінець війни, я не кажу, що завтра. Усі зараз говорять про той парад в Росії на Червоній площі. Але якщо подивитися про загальний стан, що робиться в Україні, в пресі, у цих, зовсім не те. А я от проста людина. І я не знаю. Щось будуть якісь же зміни обов'язково. Кінець війни. Одне я тільки розумію, що це відсвяткувати треба буде. Це що, взяв пляшку віскі, 3 стакана, виходжу в двір, кричу: Микола на 5-й поверх, давай, бери гармошку, виходь сюди, війна скінчила. Це це найпростіше. Ми відсвяткуємо все, звичайно, тут понятно. Так, ніби просто це. Це відсвяткуємо, загуляємо, все. Але, а що ж надалі, на другий день, у нас будуть приходити думки, а що ж нам далі робити і як нам далі жити? От скінчилася війна. Як жити далі? Що? Буде багато змін, це я вам точно, а ми оце пенсіонери на своєму рівні повинні вже якось готуватися до цього. Щось буде в країні. І зміни будуть, мабуть, величезні. Це відсвяткували, це добре.
Зазвичай так і буде. А потім, на другий день, чи знову починати робити ремонт в квартирі, чи виходить у дворі косити траву, чи що ж робити, як далі. І з фронту, мабуть, почнуть повертатися, ну, не відразу, не на завтра, а почнуть, мабуть, хлопці повертатися. І отут у мене багато є людей, які пенсіонери, які десь там працюють, їм, мабуть, скажуть: хлопчики, давайте, це місце забрановано для того військовослужбовця, що зараз прийде. Давай, звільняйся. Ну, звільнятись будемо, якщо ми вже пенсіонери, а вони молоді, їм працювати ж, звичайно, треба. Це так і воно, ну, зазвичай буде. І головне, що всі фактори говорять про те, що економіка в росіян там єлі дихає. На фронті наші за допомогою там дронів, і неважливо, скільки в нас там солдатів, помаленьку, потихеньку, але відстоюємо, перемагаємо помаленьку. А от в моральному плані там у росіян вже зовсім гаплик. Вони вже не можуть нам виставляти якісь там ультиматуми, требування, зверхньо на нас так якось дивитись. Не можуть нам уже наказувати, що нам робити. А ми бачимо, що ми стаємо дедалі то сильніші. І от факт, що війна закінчується, уже у моїй башкі, так сказати, сформувався повністю. Я вже знаю, що вона закінчується, ця війна. І, ну, звичайно, як людям у селі, вони дізнаються, що кінчилась війна, і що тій бабусі тоді робити. Вона теж відсвяткує, звичайно. А далі? От головне, що робити далі? Те, що росіян ми принизили, вони вже плачуться, що не стріляйте там, не бийте, не стріляйте по нас, бо нам погано, ви що ж, українці, ви наші браття там. Ми ж такі, як і ми. Нам сказали, ми це робимо. І далі змін вже буде тут, ну, набагато, дуже багато. І питання в тому, що ось бач, от мені в чаті вже пише: а ти чому зараз не на фронті? Тому що я є дідусь хохол, якому вже 64 роки. Я хочу, але я не можу. Мене не візьмуть. От розкажу вам одну бувальщину, яка була. Під'їжджають оці ТЦКшники, а я стою, перекурюю перед під'їздом. І тут виходить один, оцій балаклаві отак, і пита мене, культурно, нічого не можу сказати, пита: а можна дізнатися, скільки вам років? Мене так це підняло мій настрій. Кажу: 46. Він каже: не вірю. Розумієте? Але радість мені оцей питання цього ТЦКшника так підняло, страшне. Я потім до них причепився, що кажу: хлопці, візьміть мене, я хочу подивитися, що у вас робиться у тому військкоматі. Візьміть план, вам виконаєте, вас же посилають за планом. Каже: ну нам наказують, треба шукати. Ми шукаємо і прямо під під'їзд під'їхали. Ну я зрадів, що я ще виглядаю таким чином, що мене питають. Але потім вони від мене вирішили аж тікати, бо я отож до них причепився, хотів заставити підпитатися на мій пенсіонерський прямий канал. Вони не захотіли тікати, давай, бігом сіли в машину і драпать. Розказую сусідам, а вони кажуть: ну ти, це факт, розумієте? Але ладно, в нас же тема, що війна закінчується вже. І те, що росіян ми
цією війною принизили, оце в них останній парад, це ж цю скрепу. У нас же ж теж президент наш обов'язково призначить якийсь день і буде він називатись День перемоги. Розумієте, обов'язково він призначить. Його ж ці популістичні є, і ми будемо його святкувати. І він повністю нівелює отой російський парад, що діди побіділи, ми можемо повторити. Він повністю затмить його. Бо ми от зараз перемогу цю отримуємо. А в них 80 років назад це було. Це таке. Олександр Невський на Чудському озері оцю перемогу отримував. А в нас буде зараз. Але як нам до цього підготуватись, отут ще в мене ніяк не доходить. А зміни ж будуть, буде якась перестройка, вибори почнуться якісь. Ну, можливо, ми тепер вже зможемо сказати, там, не казати, що зараз війна і ми не можемо нічого. А прийде якийсь отой водоканал, отой електрик, енергетик, і ми вже будемо до нього відноситися так, що а чого ти там погано зробив оце. Уже не будемо скидок на оцю війну, що не можна там. Будуть требування такі від населення, які потрібні, правильні. Вимоги до праці, що повинно бути якісно і в строк. Оце вже ми після перемоги обов'язково зможемо. Так що я, звичайно, радію, що ми вилізли вище набагато, ніж за росіян. Оте не приниження це їхнє, а це те, що вони заслужили своєю поведінкою. А ми ж теж заслужили більшого чогось. Україна в нас стає, зростає могутність нашої країни. Відстояли свою країну проти отакої величезної країни, з які мають ядерну зброю там і інше. І ми змогли відстояти. А все тому, що в нас є друзі в світі. Не так, як в росіян, що в них там родичі. Іран, це я називаю їх родичами. Бо вони, як тільки буде гірше, то набіжать бігом на заповідь щось там відхватити. А друзі будуть допомагати. І за допомогою тих світових друзів ми й змогли це зробити. І могутність нашої країни дійсно зросла. Але ж я про суспільство, про таких пенсіонерів, як я. Як нам готуватися до цього зростання цієї могутності країни? От я вам оце зараз розказую, тут прямі ефіри, відео знімаю. Це я нібито для себе. Порозмовляю з вами, мені вже краще, легше і веселіше. І от я так розумію, що я повинен піднімати свій же статус до статуса переможця у війні, до статусу регіонального лідера якогось. А що це для мене означає? Що я отут, на прямих ефірах, повинен чистішою українською мовою говорити. Але все буде залежати від того, як же ця війна закінчиться. Які результати будуть цієї війни? От чи просто буде так, як в Афганістані, що виведуть свої війська росіяни на свою територію і звільнять там Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Крим. У мене ж от у будинку живе людина, переселенець з Маріуполя. Він мене вже запросив приїхати до нього у гості літом,
повідпочивати на Азовському морі. І каже мені, я виділю тобі гараж цілий, якого в його вже немає. Будеш жити, як у себе вдома. І як відноситись до цього? Які будуть результати закінчення цієї війни? Мені хочеться, щоб вони вивели свої війська, платили там репарації, оце я хочу. А як воно буде насправді? Вони ж будуть впиратись до останнього. Але оті наші друзі зі світової спільноти, не родичі, а друзі, вони нам допоможуть це здобути. Це я вірю в це. І ото ми відсвяткуємо, а потім знову ж треба думати, як нам далі жити. І от дійсно, якщо поїде, далі вибори, перестройка, а ми, пенсіонери, як завжди, не встигаємо за цими змінами, що будуть робитися у нас в країні. А треба встигати. От такі от це думки, оце зараз вже лізуть до мене в голівку мою, пенсіонерські. От деякі пишуть тут у чаті, що так і так будуть воювати до останнього українця чи росіянина. Ну а якщо будуть, то дійсно загублять свою країну. І вона розсиплеться і розпадеться. Ще можливо просто змінити режим в Росії, і вона в цих же кордонах і може ще залишитись. Це на мою думку. Хто я такий, і щоб я там думки висказував. Це так думаю із логіки, із простого глузду. Я так розумію це. Але якщо Путін буде впиратись до останнього, то дійсно країна в нього розвалиться на там 3, 5, 10. І оце такі оце у мене тут думки. Ой. Знаєте, оце вже чуйка, те, що війна закінчується, як ото у ментов у фільмах. Чуйка. Оце вона і говорить мені, що скоро вже, скоро. От перше це на параді Путін повинен промову зробити. І він же ж повинен щось сказати. А що він може, на мою думку, сказати? Або я закінчую СВО, або вивід військ з Афганістана, або воюємо і об'являю вам, шановні росіяни, мобілізацію. Будемо битись до останнього росіянина. А вже дійсно ж, от дивлюсь я прості відосики від росіян, де вони розказують, що взяли командний пункт, зайшли, а там по натовським стандартам все забетоновано, все те, а потім налетіли дрони, завалили вхід, і ми підриваємо оцю бетонну стіну, щоб вилізти від тіля і піти до себе у частину. Навіщо тоді об'являти, що ми захопили, якщо ви потім звідти вилазите, підриваєте, вилазите і йдете назад? То це захоплення, це так, полялякать язиком і все. Я бачу, чуйка говорить про те, що росіяни цю війну уже програли. І от вийде, скаже, чи закінчення СВО, чи об'являє мобілізацію, вперед усі. І їх же ми переб'ємо. А потім в Росії голод і так. Страхіття буде. Потім ми будемо гуманітарну допомогу їм надавати. Але нам, населенню народу, треба готуватися до оцього закінчення війни. Подумати про вибори, бо тут за час війни стільки наробили, що потрібно буде багато чого переробляти.
І нам, пенсіонерам, бути готовим до всяких змін. А вони будуть. Це я вам гарантую. Спасибі, звичайно, що ви мене хоч трошки подивились. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, ну, коментарі пишіть, не тільки в чатки, а пишіть і мені, будь ласка. Я хочу знати, підкидуйте мені теми, на які з вами розмовляти, бо я ж старий пенсіонер, і я не можу толком їх визначити, що цікавить народ. Я думаю, те, що мене цікавить. А є молодші трошки, їх, можливо, там цікавить інші теми. То підкажіть, пишіть, напишіть в коментарях. Звичайно, критикуйте обов'язково, бо дідусь Хохол – це таке. Дідусь Хохол. Його можна критикувати і треба його критикувати. І добряче, щоб я відчував вплив вас на себе. На цьому вже буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Ну, як там буде, але я буду реально готуватися до закінчення війни. Витягну документи, складу вже акуратно, куди треба. Оце така у мене. І головне здоров'я мати, люди добрі. І по натурі я саме оптиміст є. Чого і вам усім бажаю. Можливо, я щось не бачу. Я вірю в те, що так от буде. Дякую вам за увагу. Спасибі.